Чемпіон із Дніпра. Спортсмен Данило Фільченко встановив новий світовий рекорд у стрибках з трампліну з результатом 69,3 метри в категорії до 21 року. Змагання проходили в США. А в рідному місті на нього з нетерпінням чекали батьки. Дуже скучаємо. Ожидання і зустрічі – це вже не вперше. Дуже доволен, звісно, удивив. Данило навчається в Америці. Востаннє батьки гостювали в нього ще взимку. Та зустріч по спортивному стримана. Розповідають, у них вся сім'я полюбляє екстремальний спорт. Батьки – гори, а син обрав іншу стихію. Займається водним спортом 11 років. Він вже не вперше встановлює рекорди. Спочатку національні, далі взяв Європу, а тепер підкорив і світ. Хлопець згадує, як вперше відчув смак перемоги. Приїжджає на чемпіонат Європи і показує свій результат. Я розумів, що це топ, це перші місця, це п'єдестал. І тоді я зрозумів, що нужно продовжувати працювати, і у мене є великий потенціал. Рекорд для хлопця був неочікуваним, адже після травми, що отримав влітку, на такий результат не розраховував. Та свій успіх пояснює підтримкою тренерів, які працювали з ним з 9 років, і головне – розумінням батьків, які завжди в нього вірили і мотивували тренуватися все більше. Було тяжело, звісно, це було тяжело, це постійні тренування, без пропуску, один день, один вихідний в неділю, але мені це подобалось, і я не хотів би вибрати якийсь другий путь. Данило вже закінчує своє навчання за кордоном і планує продовжувати спортивну кар'єру в рідному Дніпрі. Каже, тут є для цього всі перспективи. Наступна ціль – чемпіонат світу серед дорослих. І хлопець впевнений, цей трофей також буде його. Мирослава Жулінська, Ігор Ягольник. Про Дніпро сьогодні.